Смарт-технології у сучасному місті. У столиці продемонстрували, як система відеоспостереження контролює не лише діяльність комунальних служб, а й допомагає шукати злочинців. Розпочалося у 2017 році. Тоді у рамках програми «Безпечне місто» у Києві встановили камери у центрі та на виїздах. Впровадженням усіх систем займається комунальне підприємство «Інформатика». Було зроблено приміщення моніторингового залу, була організована серверна і встановлені перші 600 камер. С этого все начиналось. На сегодняшний день у нас на платформе уже порядка 95 сервисов городских, включая критические сервисы транспортные, оплата проезда. Після встановлення камер на підприємстві задумалися над обробкою даних, адже сам запис не допоможе розкрити злочин. Тож тепер усі дані опрацьовують, сучасні технології дають можливість фіксувати обличчя, температуру повітря, номерні знаки, навіть у темну пору доби. Різновидностей багато камер, це обзорні камери, це більше всього по Києву стоїть наших камер обзорних. Номерні камери, камери з детекції облич, роботизовані камери, камери трафіку дорожнього руху. Для створення такого центру з бюджету столиці виділили близько 400 мільйонів гривень, а на обслуговування систем підприємства у 2019-му витратили більше 8 мільйонів. Такі вкладення там вважають виправданими. Це допомагає знизити рівень злочинності. Для прикладу наводять статистику. У 2016 році у Києві щоденно фіксували 15-17 грабежів. У 2019-му лише 5. В систему подключены удаленно порядка 250 пользователей. Среди них есть абсолютно все представители всех силовых структур. Это и нацполиция, это прокуратура, это патрульная полиция, это служба безопасности, НАБУ, МЧС, комунальные службы. Зараз підприємство працює над впровадженням більш інноваційних систем, що реагують на рух, вигук, звук. Також комунальне підприємство встановило по місту 6 кнопок екстреного виклику допомоги. Сигнали скеровуватимуть у ситуаційний центр. Загалом у Києві планують встановити 40 таких кнопок. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.